Новий штам коронавірусу виявили у 32-річного жителя Запоріжжя. Про це розповів заступник директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Мащак. За його словами, новий штам називається Джинні і є однією з мутацій омікрону. Його симптомами є головний біль, закладеність носу, кашель та біль у грудній клітині. За останній місяць, півтора, ми вже виділяли два нових генні модифікації, які мають назву Пірола та Дженні. Вони не мають хвильових епідемій, і ми не будемо мати, скажімо, тих ситуацій, які мали впродовж 2021-2022 року. Це більш, так скажемо, м'яка, лайт-версія коронавірусної хвороби. Рівень захворюваності в області наразі низький, але вірус залишається небезпечним для населення. Найдієвішим засобом захисту залишається вакцинація, каже Олександр Мащак. З початку епідемічного сезону вже 16 людей у нас загинуло від коронавірусної хвороби. І все це люди переважно похилого віку, які мали в своєму анамнезі гостеоверхронічні захворювання, і жоден з них не був вакцинований проти коронавірусної хвороби. Наразі в Запорізькій області функціонують 36 пунктів вакцинації.